6:45 на СТВ «Перші факти п'ятниці». На заході України складна ситуація у 15 районах Прикарпаття, 3 на Закарпатті та 1 на Львівщині. Перевірити, як тривають відновлювальні роботи, напередодні ввечері прилетів президент. В одному з найбільш постраждалих сіл Прикарпаття – Ланчині – зруйновані домівки. Люди змушені жити у родичів та сусідів. Уряд виділив на ліквідацію близько 750 мільйонів гривень та лише на відбудову одного Ланчина знадобиться 16 мільйонів. Перші наслідки ліквідують за 10 днів та відбудова затягнеться надовше. Люди, які прорвалися до президента, показували фото зруйнованих хат і просили допомоги. Володимир Зеленський зізнався, що такого лиха досі не бачив і попросив місцеву владу не займатися бюрократією. Бачите? Ми гроші виділили одразу. Далі, будь ласка, працюйте. Люди не чекали через бюрократичні схеми. Гроші пішли. Це найголовніше зараз людям допомогти. Повені на Івано-Франківщині підтопили 11 лікарень, де перебувають хворі на COVID-19, але ситуація контрольована і в регіоні готові до можливих спалахів коронавірусної та кишкової інфекції, запевнив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Україна входить у серйозну фазу коронавірусної хвороби і розгортає другу хвилю лікарень, заявив прем'єр Денис Шмигаль. Причина останніх антирекордів – масові порушення правил. Всесвітня організація охорони здоров'я вже попередила, що медичні системи деяких країн Європи і України, зокрема, опиняться на межі, якщо не зупинити таке стрімке поширення вірусу. Попри песимістичні прогнози, у ВОЗ все ж сподівається, що протягом літа ситуація стабілізується. Ну от кількість заражень коронавірусом у світі наближається до 10 мільйонів. Нині понад 9 мільйонів 700 тисяч. За останню добу 180 тисяч нових випадків. Планету накриває друга хвиля пандемії. Сполучені Штати, Бразилія та Росія і надалі очолюють антирейтинг інфікувань. В Америці новим осередком став штат Техас. Там зупинили вихід із карантину. Губернатор закликав людей залишатися вдома. У Каліфорнії велетенські черги машин до центрів тестування на вірус. Центр контролю захворювань США заявив, реальна кількість заражень в країні може сягати 20 мільйонів. Це в 10 разів більше за офіційну статистику. Губернатори Флориди та Аризони занепокоєні. Гарна погода у вихідні, а також протести, які не вщухають, підвищують ризик нових масових заражень. Виходити з карантину потрібно обачніше, кажуть політики. Цифри говорять самі за себе. Тільки за останню добу 2750 нових заражень. Наші цифри змінюються у неправильному напрямку. Рівень поширення вірусу неприйнятний. Тож для кожного настав час діяти і нарешті взяти особисту відповідальність. За останню добу на фронті бойовики двічі відкривали вогонь у бік хутора Вільного. Це українські вояки ще вважають відносним затишшям, тож використали час, аби дообладнати позиції. За день до того по них гатили 5 разів. У хід йшла, зокрема, і заборонена зброя. На щастя, ніхто із наших не загинув. Звільнити полонених за принципом «усіх на всіх» – про це знову говорили представники України під час засідання тристоронньої контактної групи по відеозв'язку. Українська сторона також представила календарний план проведення місцевих виборів на тимчасово окупованій території. Процес може розпочатися лише після виведення і роззброєння окупаційної армії із непідконтрольних районів Донеччини та Луганщини, а також повного відновлення контролю над державним кордоном з Росією. Також обговорили необхідність повного припинення вогню на сході та доступу спостережної місії на непідконтрольні території. Адже лише цього місяця окупанти майже 40 разів не пустили представників ОБСЄ через офіційні блокпости на лінії розмежування. Гігантська хмара піску, яку вітри підняли з пустелі Сахара, рухається до Сполучених Штатів. Годзіла, так назвали хмару, розтягнулася в небі на 5600 кілометрів. Американського берега дістанеться до середини наступного тижня. Піщані хмари з Сахари різного розміру розлітаються планетою мало не щороку. Та нинішня, відзначають науковці, особливо густа. Це явище становить ризик для людей із серцевими та респіраторними захворюваннями. А в Україні сьогодні синоптики прогнозують спеку. Дощитиме лише у постраждалих від повеней Закарпатті та Івано-Франківській областях. Однак уже не так рясно. Найспекотніше на півдні, в Одесі – плюс 32 градуси, на сході, в центрі та півночі України – 31 градус тепла, в столиці без опадів – плюс 29-31.